Це колишній парафіяльний будинок, якому понад 250 років. Тут 18 років діє музей Ярослава і Слави Стецьків. За словами наглядачки музею Марії Назарової, у музеї представлені більше сотні експонатів. Це копії документів, фотографії та особисті речі керівника національно-визвольного руху Ярослава Стецька. Серед них – вишиванка, каже Марія Назарова. Головним експонатом нашого музею є ця сорочка, яка пов'язана з Ярославом Стецьком. Він ту сорочку дуже любив носити, брав участь в різних діаспорах. Узори, як ви бачите, символіка нашої України. Голубий з орнаментом жовтим, ну жовтого трошки не видно, бо тому що сорочка стара і вигорів колір. У 2002 році, 19 серпня, його дружина поїхала до себе на квартиру Слава Стецько в Мюнхен, в Німеччину, щоб взяти деякі речі. І прихватила з собою цю сорочку і передала особисто пану Мирону Сагайдаку, моєму дідові. Засновник музею Мирон Сагайдак розповідає, цю сорочку Слава Стецько вишила, щоб підтримати пораненого чоловіка. У 44-му році він був у концтаборі смертників. І їм вдалося втечі, і коли він тікав, він був смертельно ранений. А Слава Стецько тоді завідувала Червоним Хрестом. І вона знала то, що Ярослав ранений, сиділа біля нього день і ніч, і думає, як підтримати. То вона мені особисто розказала. Вона одного разу принесла вшиту сорочку ту, а потім сказала, я ще дошию ті узори, вишивки, і як ти встанеш, я тобі подарую її, і ти вдінешся, і підемо разом. 76-річний Мирон Сагайдак 22 роки збирав експонати до музею, записував на камеру спогади про Ярослава Стецька. За його словами, Ярослав Стецько завжди носив вишиті сорочки. Він ходив у вишиті сорочці, підперезаний поясом таким національним і в шароварах. Як приїжджав великий Глибочок ще ну, хлопцем. І все йому звертали увагу, що то він такий вдівається так. А Ярослав Стецько сказав, що людина не повинна бути всередині духу українського, але і з надвору. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.